Недобрий ранок в Краматорську. Ось такі вирви залишають після себе російські ракети, які продовжують нищити освітні заклади міста. Ворог ударив по місту двома ракетами. Військових об'єктів серед пошкоджених будівель нема. Приліт відбувся в Краматорську 5:13. Було два потужних вибухи. Це орієнтовно, фахівці кажуть, це були дві ракети «Іскандер», скоріш за все. Зруйновано на сьогодні три приміщення будівель освіти. Це два приміщення Донбаської машинобудівної академії та одне приміщення постраждало, це технічний технікум. Жодного військового під час обстрілу не було і взагалі там військових не було. У коледжі вщент зруйновано спортивну залу. Тут вибиті шибки. У приміщенні академії вибуховою хвилею теж побиті вікна й двері. Лише дивом ніхто не постраждав. Большие вот эти стекла посередине, которые они все повалились, короче. Двери открытые, вот так. Ну, ясно, ну, волна. Ось так виглядає один з освітніх закладів міста зсередини. Понівечені стіни, вибиті вікна та двері. За інформацією місцевої влади, загиблих і постраждалих внаслідок російського удару нема. Комунальні служби цілий день прибирали завали. Весь цей час у Краматорську було чути поодинокі вибухи, а повітряна тривога майже не змовкала. Даяна Левченко, Євген Онопрієнко, Марія Бібік, подробиці телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.